Поранену 17-річну дівчину зі Старокостянтинівської громади сьогодні вночі доправили сюди, у Хмельницьку обласну лікарню. Її поранило ввечері 31 грудня внаслідок збиття ворожих шахедів. Її мати розповіла, саме була повітряна тривога. Дуже гучно було. Ми були на кухні, почули дзвін, пробила скло, травмувала дитину, вона впала під стіл. Чоловік вивів на коридор. Там, як міг, спасав, затуляли кров. Ми визивали 40 хвилин більше швидку, швидка не приїжджала. Вся в крові. Вона задихалася, не могла дихати, не могла лежати, ніжок не чувствувала. І животик, і спина. На силу нас забрали, провели нам КТ. Тимчасова виконувачка обов'язків директора Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги Лариса Чубенко телефоном розповіла. Бригади працювали згідно законодавства. Це була червона зона, де жодні служби під час обстрілу не працюють. А далі, коли закінчуються обстріли, починають працювати. Тому, згідно всіх даних, дії бригади були правильні. Бригада прибула через 30 хвилин від початку виклику. Сама дитина була не критична, транспортована в лікувальний заклад. Від початку дзвінка з нею контактував наш лікар-консультант, який надавав безпосередньо координації, що робити до приїзду бригади екстреної медичної допомоги. Директорка Старокостянтинівської лікарні Людмила Гнатюк телефоном розповіла. Вона стабільна, але не хочу я коментувати. Дай Бог, там все буде добре. Поки вона під обстеженням травматологів і неврологів. Пошкодження грудного відділу хребта. Люди, бережіться тривог і не будьте біля вікон. Подальше від відкритих ділянок і від вікон. Мати пораненої каже. Поки ми ще операції не зробили, чекаємо МРТ. Попередній аналіз, висновок. Це в нас контузія легень, контузія спинного мозку. І ми не знаємо, що там ще. Поранену дівчину повезли на магнітно-резонансний томограф на обстеження. Лікарі реанімації обласної лікарні поки що нам нічого не сказали ні про її діагноз, ні про її стан. Сказали, що всю інформацію можна буде отримати тільки завтра. Про саму поранену відомо небагато. Мати пораненої дівчини розповіла, її доньці 17 років, вона студентка-першокурсниця Острозької академії, навчається на романо-германській філології на перекладача. Додому приїхала на Новий рік, на свято. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.